щодня до нашої студії приходять гості. І ось на цьому тижні у нас чудова нагода є запрошувати гостей. Це, звичайно, театральний фестиваль «Homo Ludens», який триває у Миколаєві. І сьогодні, щодня у нас будуть гості, пов'язані з цим фестивалем. І сьогоднішній день не виключно. Сьогоднішня програма у нашій студії – театральний критик, головний редактор журналу «Театральний огляд» із міста Дніпропетровськ Людмила Томанчук. Доброго ранку. Доброго. Ви член журі фестивалю. І, звичайно, хочеться почути гостру критику і теплі слова. Я навіть не знаю, що хочеться більше почути, тому що всі приходять, висловлюють такі яскраві враження, говорять щось хороше, а ще ніхто поганого слова не сказав. Так, гостренького хочеться. Критик, мається на увазі критика, як така. Ви висвітлювали фестиваль минулого року ось у часописі і вже заготували нотатки на наступний вихід наступної статті. Да. Що є таке гострого ви? Як, що ви там покритикували? Ви знаєте, поки що нічого. Я сподіваюся, що такого не буде, тому що всім здається, що якщо критик, то має критикувати, саме негативні якісь речі говорити. Але критик то перш за все звичайна людина, тобто глядач. А нормальний глядач, я сподіваюся, що я хоч напівнормальний глядач, тому нормальний глядач хоче позитивних вражень. Ну, який дурень буде витрачати час свого єдиного життя на те, щоб отримувати негативні враження? Скажімо, цього року, але я можу сказати щось позитивне таке, чого не скаже вам ніхто з тих, кого ви запросите. Це точно ніхто не скаже, тому що цього року на відкритті сезону в Миколаївському російському драмтеатрі, як завжди, яке відбувається, як завжди, напередодні початку фестивалю, я була одна з членів журі. Тобто я одна дивилася вдруге «Дракона». От. І цей «Дракон», тобто вистава Миколаївського драмтеатру, він поєднав для мене той фестиваль. Завершення. Да, він був на завершенні фестивалю і отримав гран-прі абсолютно заслужено. От і цей фестиваль. Це по-перше. І по-друге, це така нова сторінка мого журналістського життя. Він до неї належить, тому що от в мене є часопис. Ну, то зрозуміло, що журналісту критику легше мати свій власний журнал, аніж друкуватись десь. Бо я знаю, що я хочу надрукувати і що має бути, як на мене, в журналі, і ніхто мені не указ. От. А давайте покажемо нашим глядачам, от, будь ласка, про що ми, власне, з вами говоримо. Покажіть, так? Будь ласка, ви знаєте, де що показати. А ось сюди це початок рев'ю мого за тогорічний фестиваль. От. Ось. І ось, до речі, фінальний такий знімок, це якраз знімок з драконом. От. Це тогорічний фестиваль, це він висвітлений. На що ви звернули увагу цьому рев'ю минулого року? Там була різноманітна програма. І досить вдало підібрані вистави, хоча там була і критика. Критика, скажімо, тієї ж Криворізької вистави. От була, і не тільки її критика була. От, тут цей фестиваль, він відрізняється тим, що він, ну, якби монотемний. Він присвячений Франкові. Так, от, і тут велика тема. Да. Тут і зазвичай, коли монотемний фестиваль, то всі вистави зазвичай одного автора. Це дуже важко і глядачеві дивитись, тому що ну, Миколаїв не таке велике місто, щоб на кожну виставу приходили нові глядачі. Тобто багато глядачей ходить на кожну виставу, так? І коли вистави одного і того ж автора, то дуже важко все таке, ну стилістично. Тобто вони ви хочете можуть сказати, різні. Що Франка забагато? Ні, я не це хочу сказати. Я хочу сказати, що організатори фестивалю зробили дуже добре, що вони не притримувались так жорстко
Тобто тут він фестиваль присвячений Франкові, але тут є вистави і не Франка, це по-перше. Тобто людей залучують до театру. І це дуже добрий фестиваль цьому сприяє. От. А крім того, не всі суто вистави традиційні, навіть франкові. От буде вистава «Боа констриктор» Коломийського театру. Я її бачила кілька разів. Дуже цікава вистава. Я раджу її подивитися. А це скажіть, цікавий, будь ласка, колектив. В основному колективи підготували традиційний матеріал в традиційному руслі? Ні. Чи якісь застосовували новаторські Ні. моменти? От я що і кажу, що... Щось відкриє для себе глядач сьогодення? Чи будуть вони сучасними? Зазвичай ми вважаємо, що традиційна вистава драматична – це дуже, ну, це найвищий такий жанр. Та? А от, скажімо, літературно-музична композиція, ну, от так вважалося, що це таке щось таке простеньке. Але от показав Миколаївський театр, до речі, по Франкові, він показує не вистави, а скорше літературно-музичні композиції. І позавчора я дивилась таку композицію на громадянський аспект творчості Франка, і я бачила реакцію залу. Це був молодіжний зал, молодіжна публіка, і ми маємо враховувати, в якому середовищі вони живуть. Скажімо, моє покоління жило в середовищі театр, кіно, ми більше нічого не знали. Зараз інтернет, зараз діти набагато менше читають, ніж ми. Тобто їм треба подавати інформацію в якомусь іншому форматі. І якраз мені здається, по реакції залу, як вони уважно слухали. Вони сиділи тихо-тихо, їм було дуже цікаво. І ми маємо, ми, доросле покоління, маємо переглядати своє відношення, традиційне відношення до жанрів. Театр – це не тільки мистецтво, так? Це мистецтво для глядача. Так. Як вам миколаївський глядач? Ну, якби мені не подобалась миколаївська публіка, я б сюди не їздила. Тому що будь-який театр, чудовий театр може приїхати, показати дивовижну виставу, а публіка сидить, дивиться, от, і ти не знаєш, чого ти сюди приїхав. Тобто все робить публіка, безумовно. А театр впливає на те, яка публіка. Мені подобається і публіка, і театр цей. До речі, я знаю і український театр, так що я знаю миколаївську публіку взагалі, мені вона подобається, як і місто. А від кого, можливо, від якого колективу ви чекаєте найбільшої несподіванки на фестивалі? Ну, це важко сказати, тому що... Чи всі передбачувані? Що... Ні. Річ у тім, що я ці... не всі колективи я знаю. Це по-перше. По-друге, єдина вистава, яку я бачила, яку я дивилась вже, це була «Констриктор». Тобто я її знаю. От, а інші вистави я просто не дивилась. Але я думаю, що відкриттям вже є, і великим для мене відкриттям – це гра Галини Яблонської у київській виставі. Мені дуже прикро, вона, ну що тут казати, вона дуже літня жінка, і не хочу приховувати, я її не бачила на сцені ніколи, це був перший раз. Я була дуже вражена і я була шокована, думаю, господи, це яка ж моя провина, що я її не бачила. І коли я їй це сказала, вона каже, це не твоя провина, дитина моя. Це, каже, я стільки років не була на сцені, стільки років, що ти її не могла мене бачити. Розумієте, це трагедія. І я ще хотіла сказати, може вже десь під кінець, та, я хотіла сказати, що коли ми оцінюємо акторські роботи, ми маємо пам'ятати, особливо професіонали театральні, критики, що актор – трагічна професія, бо актор залежить від того, чи побачить його режисер, чи випустить на сцену, причому це залежить не завжди, дуже не завжди від таланту актора. Давайте пам'ятаємо, що і театр, до речі, це теж трагічне мистецтво, тому що воно ж миттєве. Так, на сумній ноті закінчили. Ні, чому на сумній? Ви хотіли критику? Пробачте, ви хотіли, я вам її дала. Тобто я б хотіла, щоб ми ставилися більш поблажливо один до одного.
Я щиро вам дякую за добрі слова і за таку доречну критику. Бажаю вам нових відкриттів і саме на цьому фестивалі. А ми будемо чекати нове ревю, присвячене Миколаєву, миколаївцям і його гостям. Дякую вам.